Так, ну что, мои хорошие, смотрите, холодец. Я просто, чтобы руками было удобно, потому что кости. А какой красавчик, да? Угу. Еще у меня филе там было, филе бросила. Холодец будет бомба. Сейчас я вам буду его перебирать и заливать. Так, мама все приготовила уже туалет зимний до зимовки. До зимовки, потому что воду сливаем. Ой, глянь, понакидалась этого. Ой, какая картина маслом. Там заткнула. Так ты ж кабак накрию, він не примерз. Нам накрию, конечно, накрию. Надо його занести. І ще може що-небудь сюди поставити. А, ну, щось будемо ставити. А може заліплю, схоз заборонить. Да-да, санітарно обработана. А ні, ти знаєш, що я тебе скажу, ма? А що? А напрасно ти зробила це. А я бачу, що в бачці вода, вон є ще. Є вода. Угу. А як її зробити? Значить, тоді треба буде. Ні, зараз Аша прийде, от бляха-муха, я не посмотрела. Скільки роботи зробила? Все ви, все до грама ви. Ну, хай Саня прийде. Може, може, ми якось оттуда, ну, я стаканчиками. Я вийняв і не то, а я тряпкою. Ну, там просто, як він відкриє, да. Я бачу, що... а може то просто гря... Ні, мам, кнопка внизу, нема там води. Нема, то просто так тіні, а то й розстроїлася. Ну, да, кнопка ж внизу. Ага. Коротше, все, пан Таврический сидить на троні. А туфлі, які понаходила? Понаходила мої сапожки, я кажу, а я хожу в одних. Я ж хожу в те, що оділа, що в осінніх. Зараз, знаєте, як плохо, то я раз з кухні виливаю сюди. Вон, смотрите, чай повіс. Так, ладно, поки мій світ є, швидко, як мушки, працюємо. Дай-ка я пройду. Мушка, мушка, мушка. Ребятки, свет выключен, но сегодня хорошо, сегодня прямо почти 4 часа был свет, я все переделала. Ну а сейчас вот игра в бутылочку, играет каждый по-разному. Я вот видите, что делаю. Катаю, пока, як, знаете, як мертвому кадило, ну нічого. Может не та бутылка, может надо с какого-то другого коньяка, с чего это у нас? Из чайка. Колодязна класична. Хто? Горілка. Це не коньяк. Це Лариса приносила. Бачу, написано коньяк. Це вона бутилку приносив, Серега. Короче, може тут ще має значення, яку бутилку катати, ребят? Напишіть. Ой, сміх і гріх. Так хорошо было со светом, а сейчас вот идем. Я как раз вареники закончила варить. Подожди, я сейчас куртку накину. Сейчас Ленуська с работы прийде, поужинаем варениками. Та чай попьем. Ой, сейчас подержи, Санька, чтобы я не выключала. Опа. Так, сейчас. Давай, ухаживай, Санька, за мной. Вот так, спасибочки. Ага. Давай фонарь. А ты сей возьми на лоб. Да? Тебе и на лоб, и на все есть. Ох, а там есть, на хозяйственной есть свет, никто не выключал. Диви, люди, как хорошо там сидят, чувствуют себя, видите, со светом. А мы бы света. Ну ничего, что ж. Мы будем меньше платить, правильно? Да, я думаю, что да. Я как проводник на поезде раньше был, знаете, так вот махали, махали этим. Ой, боже, боже. Сейчас я вам покажу сяке. Ой. Хотела свет включать, як нема ж свет. Смотрите, ребят, сколько я вареников наварила. Диви, диви, яка мисяка с капустою. Нарезочку вот такую вот сыровяленькую. Таке с сырочком. Сейчас консервацию открою, холодчика. И по вечерям, господи, я вас умоляю. Все у нас есть. Тортик-шмортик. Эх, тортика вы не бачите. Покажу. Та відео з творчиком буде вкусно, ребята. Він такий, знаєте, не розвалюючийся. Тут така пісочка, крем очень вкусний. Короче, накриваю посуду. Та буду, бо вже їсти хочеться. А вареники добрі, ребята, якраз для похудіння. На пару я готувала, смотрите. З капустою. Пісня. Так, ладно, готовлю. Шо, смотрите, и накрыли стол, и малиночку компотик открыли. Сейчас голубцы доготавливаются и садимся. А це щось я открыла, я даже не знаю, це, по-моему, баклажаны синие. Да, баклажаны. И хватит, и наемося. Сейчас сметанки достану, сейчас туда голубцы накладу. И... Ой,
Людася, спасибо тебе большое. Я как открываю каравай, каравайщица наша, вот эту миску, так и вспоминаю тебя. Ну, у нас сегодня просто романтика при свечах. Вы бачите, как холодец с хвоста застыл, ребята? Ножом просто режь его. Я жирный снимал. Приятного аппетита всем. Лена приперла такую качку здорову. Каже, подарок. Капусту. Яблоки. Кажу, ну ты выдумываешь. Еще Саше подаруночек. Я говорю, ну зачем ты выдумывала? Кажу, когда это Саша приедет? А, вот все. Диви, какую чашечку гарненькую. Ось чашка какая. Заховаю, хай стоит, приедет. Ось. Я по дню вам покажу тоді, хорошо? По дню. Так, салфеточки положить надо. Так, голубчики кипят, чуєте? Все по-темному. Доброго ранку. Вчора вже не продовжила, так гарно посиділи. Линуська вже в 9 часов пішла. Начала при свічах, потім світ дали. Замечательно, просто повечеряли. Тортика дітям одрізала, та й пішли. А Санька зараз у нас не просто. Подарок імениннику і подарок батькам іменинниці. Лена вчора приперла. Так воно не видно було. Дивіться, яку качку. І вчора згоне каже, диви. Каже, приходьте сьогодні на качку, бо в мене нема куди ложити їх. У мене в холодильнику все забито. А я кажу, та ні, сьогодні вже не прийде, бо завтра Саша на роботу. Це. А ні, вона мерзленька, Сань. Вона підморожена. Так, да, вона підморожена. Ну, все равно, вона ж розтане, що вона потягла. Ми її не засунемо все. Зараз Саня її, взагалі, звісно, приготовить отак, знаєш, на эту. Надо було вчора їй позвонити, принесла б, я приготувала б на вечір качку. Ну, ладно. Целиком з яблочками, звісно, вкусно. Ще й яблок принесла. Ну, зараз Санька її... Так такої гусятниці нема здорової. Такої нема, так. Да. Нічого ж собі, розмір. Зараз вспомнила, знаєте, що це беру качку цю. Качку цю, гуску цю. Така. Ой, ще. Диви, яка. Диви, яка. Конкретно. І там он, все, диви, яка здорова. Вони вирізають, це мама. Чистенька. Так, да, чистенька, це мама. Я бачила, як одна жінка в этом. Ти бачила? Так, чи... шейку, да. Натирала. Шейку натирала. Натираємо гуся, і трет, а шея така длинная, длинная вообще. І от вона його трет, а от эта шкура туди-сюди. І все як почали ржати. Ну, я думаю, що ви поняли, о чому йде річ. Прямо вообще. Ой, ні, Санька, і на що вона, навіть, розмерзлась, вона мерзла. І не поріже, Сань. Сейчас я дам миску, хай, наверное, миски розмерзається. Я більше всього люблю. А що, нехай в пакеті тобі, это разница. Ну, не в пакеті, да. Да, вона мерзла. Ну, надо сьогодні її зробити, потому що ти завтра на роботі, бачите, жопку вирізали, все чинно. Це, наверное, Валюшка. Може, Лена теж ж помагала. Ну, я думаю, що це Валюшка робила, потім передавала. Утиная грудка самая вкусная. Я посмотрю, может, я сниму шкуру с жирком, вот так рулетиком заверну, я делала. И в морозилку очень вкусно получается. А получать. С руднины? Да, да, да. Сама шкурка. А мы же ели тогда, волка делал. И я делала такое. Только с гуся. Чи с качки? Я не знаю, для мене гусь це той лебідь, а качка це оця. Ну, я думаю, що качка, тому що, дивіться, Лена каже, вони не можуть, вони деякі ножички короткі, тиба? Ну, зовсім короткі. Я люблю крила. Це ось Лінуське буде 30-й юбілей, вона приготовить качку. Каже, не буду ніде. Кажу, та де б ти гуляла, ізвіні мене, які там кафе, які ресторани, зачем? Кажу, сядемо ото. Їхня сім'я, 4 до нас двоє, 6 чоловік. Та й пообідаємо чи повечеряємо, і то саме краще. Діти поїли, і діти вже ж, звісно, взрослим все одно. А ми ото сидимо, 2 на 2. Лена, Вова, я Саша. Так що ото саме лучші юбілеї будуть. Не той вже возраст, ноги болять. Ні, звісно, хорошо діти погулять в этом, ну, не те время сейчас, просто не те время для весілля. Падає оцей, нам надо в город, Санька, ми ще не перебули резину, ребятки, ми не дуже хороші. Та скользко, Санька, отам он. Ну, зараз я кажу, що я встала. 5 градусів. Думаю, оце, да. Дивіться, як видно, як Саня посадив часник, рядочечки. Прямо вони там, де часник, засипали їх. На світ часи. Вчора так хорошо було, а сьогодні днем. А сьогодні виключили. Ну, нічого. Не... Погода не радує в останнє время. Да, погода, ну, осінь, Сань. Напряження, видно, не хватає, тому що люди в ті дні всі повмикали, всі роблять, поэтому не хватає. Ну, нічого. Не саме головне.
Так, значит, прячем обратно и заносим в кухню. Давай. Да, хай она питает, потом Санька после обеда ей... Опа! Угу, килограмма, наверное, 3. Хорошо.